Оксана Давидова. Автомобільний фей. От я зараз фортецю побудую. Височенну. Ще й прапор на верхівці пластиліном приліплю. От так. Вороги наступають! Наші не здаються! Ура! Сашко грався кубиками та солдатиками. Саме зараз підступні гобліни нападали на фортецю, а сміливі козаки мужньо відстрілювалися кульками з папірців. І перемагали. Ой, що це? Пробій у стіні фортеці! Куди поділися цеглини з надміцного дерева? Настя! От капосне дівчисько! Забрала кубики! Тепер вороги зможуть вдертися до фортеці! Настю, віддай кубики! Я зроблю ліжечко для зайчика. Це камінні брили! З них лише фортеці будують! Ні, столик! І ліжечко! Мамо, він мене кривдить! Ну от, тепер доведеться виправдовуватися. А я ж не винний. Я ж тільки трішки її стукнув. Вона перша почала. Мама зайшла до кімнати. Який гармидер! Поки ділили кубики, розвалили всю фортецю та розкидали ляльки. Маленька Настя плаче, а Сашко стоїть похнюплений. Діти, діти, похитала головою мама. Який ви зробили безлад? Ще й побилися. Але найгірше те, що ви заважаєте своїм галасом та сварками феям вишневих пелюсток. Слізки у Насті вмить висохли. Матусю, а що це за феї? А в них крильця є? А на абрикосових пелюстках вони живуть чи тільки на вишневих? Пхе, феєчки. Не буває ніяких феєчок, фиркнув Сашко. «Бувають, бувають! Скажи йому, мамо!» Настуся готова була знову розплакатися. «Ходімо, пообідаєте, а я вам розкажу». Діти їли суп. Настя навіть не помічала, що ковтає, слухаючи, як живуть феї. А Сашко похмуро бовтав ложкою в мисці і думав, от чого в дівчисьок є всілякі квіткові феї чи феї-хрещені, як у попелюшки? А у хлопців немає. От були б якісь машинні феї. З цією думкою він вкладався в ліжечко, щоб знову годину прововтузитися. Не любив він спати вдень. А Насті що? Он уже сопе. І пелюстки тихо летять за вікном. І так густо, ніби сніг. Вітер повіяв. Вони закрутилися. Сашко ледве встиг ухопитися за край, а то б його викинуло з пелюстки, в якій він стояв. Стояв? У пелюстці? Хлопчик ошелешено роззирнувся. Десь далеко була величезна брунатна гора, аж до неба. Небо зелене-зелене. Усе навколо крутиться, і він ледве стоїть у тугій білій пелюстці. Чого стоїш? Загортай цей край! Загортай! Зараз вріжемось! Почувся чийсь голос. Сашко і сам, не розуміючи, що робить, ухопився за краєчок пелюстки та потягнув його на себе. Під ногами зарипіло, і пелюстка раптом перестала крутитися і полетіла рівно. Молодець! Тільки ж треба було відразу тягнути! Сашко озирнувся. За ним стояв хлопець, вбраний у зелений костюмчик і з зеленим волоссям. Хлопець перепитав, чи ти новенький? Я в ліжку був і... А, здогадався хлопчисько. Ти, мабуть, звичайний хлопець. Давно звичайні діти у нас не з'являлися. Потримай хвостик пелюстки, а я трохи відпочину. Сашко взявся за хвостик і став керувати пелюсткою, ніби човном. «Я Сашко. А ти хто?»
пелюстковий фей? Сам ти фей. Я автомобільний ельф. Розвожу сміх. Мене звати Війко. Справді? Я знав, що ви існуєте. Знав! А сестра не вірила. А чого ж ти тоді на пелюстці? Чого-чого? Зламалася моя вантажівочка. Сумно пробуркотів ельф. Розумієш, наша техніка дуже тендітна. Моя вантажівочка, ну, трохи більша за цю пелюстку. Знаєш, які там дрібні деталі? Ламається навіть від крику. Це для вас, людей. Покричав і все. А в нас через це справжні землетруси. А зараз саме пора падіння пелюсток. Феєчок не вистачає. Усі тут працюють, хто без роботи. Сашкові стало дуже соромно. Може, через те, що я з Настькою посварився? От у Війка і зламалася його машина. І сміх тепер ніхто не привезе. Слухай, а може ми її самі полагодимо? Вантажівку твою. Я сам свої машинки ремонтую. І коли коліщатко відпаде, і якщо дверцята не зачиняються. Справді? Зрадів Війко. Обережно, сідаємо. Раптом навкруги виріс цілий ліс, і пелюстка закрутилася між стовбурами. Це ж травинки, як у лісі, здивувався Сашко. Пелюстка ковзнула по землі і зупинилася. Хлопці вилізли з пелюстки та пішли ледь помітною лісовою стежиною. З-за травинки визирнув павучок і відразу щез. Мабуть, побіг у справах. Але який величезний! Війку, а ви комах не боїтеся? Вони ж як динозаври! А чого нам їх боятися? Ми їх не кривдимо, і вони нас не чіпають! Зелені костюм і волосся ельфа зливалися зі стеблинками, і Сашко намагався не дуже крутити головою на всі боки, щоб не відстати від Війка. Але ж стільки цікавого! Оно на гілоці сидить товста гусінь і смачно хрумтить листком. А ось вервечка мурашок. Кожна несе кристалик цукру, що виблискує на сонці. А з-під горбика вийшла феєчка. Маленька, тоненька і з крильцями. Привіт, Війку! Ти сьогодні краще впорався з пелюсткою. Привіт, павутинко! Мені друг допомагав. А зараз ми йдемо ремонтувати мою вантажівку. Хлопці гордо покрокували далі, а феєчка, затріпотівши крильцями, полетіла в інший бік. Щоправда, перед тим всміхнулася Сашкові. Він аж зашарівся. Скоро хлопці підійшли до маленького автомобільчика. Виглядав він досить незвично. Колеса з блакитних квіток. На кабіні жовта кульбабка, а кузов із зеленого листя, зшитого травинками. Війко спробував завести машину. Не вийшло. Ось, не працює. Відкривай капот. Де в тебе мотор? Хлопці почали коперсатися в моторі. Ось, я знайшов, зрадів Сашко. Дивися. Ось ця зав'язана в кільце травинка, вона ж мала бути на цих шестернях і крутити їх. А вона впала. Сашко швидко накинув травинку назад. Війко завів мотор. Працює! Ура! Загорлали вони разом. Раптом земля задрижала, і у їхні вуха вдарив жахливий галас. Вантажівку розхитувало. Сашко ледве стояв на ногах. «Ось! Знову хтось кричить!» – вигукнув Війко. «Але ж ти тепер знаєш, як ремонтувати!» «Сам зможеш зробити!» – крикнув Сашко і сів у своєму ліжечку. Протер очі та зрозумів, що той галас – це крик його меншої сестрички. «А-а-а! Сашко розвалив ляльковий стільчик!» «Тихше, тихше!» – почав заспокоювати сестру Сашко. «Я тобі цілу спальню побудую з конструктора,
і кухню. Давай будемо іграшками по черзі бавитися. Чи разом. Бо у Війка весь час машинка ламається, а йому ж треба сміх розвозити. Сестра замовкла, а Сашко пошепки розповів їй про свої пригоди. Тихо-тихо, щоб спокійно було ельфам і феєчкам.